То формат найкращий для нас усіх – це формат п'яти. Формат п'яти – це Радухівка, Зоря, Клевань, Оржів і Жобрень. Тому що тільки разом в такій великій громаді, таким, ну, великою такою громадою ми будемо мати такі хороші перспективи. Перспективи в чому? По-перше, що, як ми знаємо, що основним наповненням, джерелом наповнення громади бюджету це є податок ПДФО, податок фізичних осіб, це 61%. І ця громада мала би, скажімо так, дуже серйозний, такий вагомий, так, ну, якби наповнення від цього бюджету. Це раз. По-друге, територіально ми були б сильними і потужними. Тому що, як взяти, наприклад, Оржів, да, ми по бюджету, по своєму, ми є бюджетом самодостатнім і з перевиконанням. Так? От, але маємо бюджет майже такий, як і Зоря, 11 сіл, розумієте? Тобто територіально, можливо, ми маленькі, але бюджетно ми великі. Ми б могли б тут доповнювати один одного. Але, на жаль, з каменем спотикання стало визначення, де ж буде все ж таки центр. Все-таки тут мова йде про діління булави, про яке ми говорили спочатку. Про діління булави, розумієте? Як на мене, да. Я не хочу нікого образити, але, як на мене, це недалекоглядне рішення було. Як для Оржева, для нас немає принципового питання, чи був би цей центр в Зорі, чи був би цей центр в Клевані. Це є, умовно кажучи, офіс, розумієте? Ми зараз маємо центр місто Рівному, так звана державна адміністрація, так? На вулиці Соборній, і нічого, ми прекрасно живемо з цим центром уже там більше 25 років. А тут стало питання, що от пропаде там населений пункт. Наші населені пункти залишаються з назвою Оржів, Зоря, Клевань, Радухівка. Лишаються офіси, лишаються всі довідки, які ми отримували на місцях, вони залишаються. Тільки в нас би називалася, скажімо, об'єднана територіальна громада, там чи Зорянська, чи Клевенська і тому подібне. Ну, все ж таки, в цьому випадку комусь треба було, ну, десь поступитися, розумієте? Бо, як от розказував пан Курилас Василь і пані Кушнер, що можна було би офіс цей зробити, скажімо, різні були представники. Був би якісь адміністративні одиниці, там відділ якісь освіти був би в Оржеві, в Зорі був би якийсь відділ там культури, там, чи ще якийсь економічний відділ. Розумієте, це все можна було би прописати і, як то кажуть, рухатися на перспективу. Але, ну, на жаль, сталося, як сталося.